Дорослі іграшки попалися кому? Бачу погано. Асі Карповні. Женська ігра. А тут от наш Сашенька. Да-да. Сісяйчик. Сісяйчик так не хоче. А ну. А он дівчатка інтересується. Здравствуйте. Ну, понятно, що наш самый крупный зверь, певица Максим, як всегда голодає. Тут без варіантів. Дивіться, у нас є скалолази в родині, дівчата. Ах, такая ты и близкая, и ласковая. Шнур вкусила ты, скалолазка моя. Она за пеньком там такая. Ну, нападай. Нападай, нападай. Вы видите? Нападение котов-убийц. Карповна, ты же меня из рук не вырывай. Бачите? От такі звірі живуть в нашому лісу. Тут ще друзі. Зараз ми їм буляк зробимо. Зараз поки вони хай так. Ляля не дуже. Ой. Зося не дуже любить бульки. Це їм зараз побачимо. Сяй, любов. Ляля якось не дуже. К этим всім прибамбасам. Хоча тільки що нюхала, приходила, дивилася, що воно ніякої вроді загрози не існує від нього. Ну, що ми такі от вечорочок. Понятне діло. Дівушка. Крупним планом. Ці бойці. Вони, в общем, короче, по всьому периметру вже гуляють. Щоб ви понімали. Хтось тут під столом. Ось таке. Мать Зося дуже довольна. Всіми своїми девушками и мальчиками. Ну, все. На сегодня, наверное, хватит. А там видно будет. Все, мои хорошие. Пока. Скажи пока. Зося, скажи пока. Не хочешь сказать пока? Максимка. Скажи пока. А Сисяй. Ну, эти вон тут. За пеньками. Пеньковые коты. Деруться, лазять, бачите, Анна? Горизонталь, вертикаль. Все, па-па.